Уявіть, що ви керуєте країною, але не дуже успішною. Проблем вистачає, і економіці потрібні додаткові кошти. Якщо не для стрімкого розвитку, то бодай для того, аби вберегтися від кризи. Їх треба відносно швидко десь узяти. Але де? Є кілька варіантів. Перший. Наприклад, можна різко скоротити видатки бюджету, будувати менше доріг, витрачати менше грошей на освіту, медицину, соціальну складову. Щоправда, є нюанс. Навряд чи такий хід оцінить населення. Другий варіант. Можна також підвищити податки, але, вочевидь, під час виборів люди також цього не зрозуміють. До того ж, є висока ймовірність, що бізнес після посилення податкового тягаря просто піде в тінь. І замість більших надходжень до скарбниці, на які ви розраховували, отримаєте ще більший головний біль. Нарешті є ще один варіант – взяти гроші в борг. Саме цим шляхом переважно йдуть уряди, яким необхідно стабілізувати економіку. Але і тут можуть виникнути проблеми. Якщо у вашої країни справи кепські, то є шанс, що охочих позичити кошти буде небагато. Або ж вони надаватимуть їх під дуже високий відсоток. Один із тих, хто може прийти на допомогу навіть у такий скрутний момент – Міжнародний валютний фонд. Його іноді називають кредитором останньої надії, який може надати позик Україні навіть тоді, коли всі інші від неї відвернулися. Міжнародний валютний фонд – організація, яка допомагає країнам реформувати економіку та розвиватися. Він виділяє необхідні країнам кошти, але, оцінюючи наявні проблеми, надає обов'язкові до виконання вимоги для подолання цих проблем та покращення ситуації в майбутньому. Сенс в тому, аби згодом країна перезапустила економіку та мала змогу повернути кредит, не потребувала грошей, а сама розвивалася та займала відповідне місце у світовій спільноті. Однак деякі політики формують негативний образ фонду. Він нібито занадто вимогливий, висуває багато умов, що потребують змінювати податкову політику. Знищувати банки, зменшувати видатки на школи, лікарні і не тільки. Це експеримент. МВФ експериментує над нами. Так пояснював олігарх Ігор Коломойський, чому люди емігрують з України, а ті, хто залишився, отримують мізерні зарплати. Це відео «Ціни держави» створено завдяки патронам, спонсорам на YouTube, жертводавцям та тим, хто купив нам кави. Без вашої щедрої підтримки цього каналу не існувало б. Якщо ви ще нас не підтримуєте своєю гривнею, то можете це зробити. Посилання в описі. International Monetary Fund – це спеціалізована агенція Організації Об'єднаних Націй з головним офісом у Вашингтоні. Його заснували 44 країни-члени після Другої світової війни, зокрема, саме для того, щоб допомагати країнам виходити з економічних криз. Сьогодні членами МВФ є 190 держав, кожна із яких вносить свою частку у фінансування фонду. За правилами, для кожної держави, що приєднується до фонду, встановлюється квота, яка обирається виходячи з ролі цієї країни у світовій економіці і визначає максимальний розмір фінансових зобов'язань перед МВФ, кількість голосів та впливає на доступ до фінансування від МВФ. Деякі країни виділяють більше грошей, а отже відіграють і більшу роль в ухваленні рішень та можуть в разі потреби претендувати на серйознішу допомогу для себе. МВФ у своїй діяльності використовує запозичені кошти. Фонд користується кредитом групи 10, G10, а також одержує позики Центрального банку зі скарбниці Саудівської Аравії та деяких інших країн. Загальна сума позик фонду не перевищує 60% загального обсягу квот. Поточний загальний обсяг ресурсів МВФ у розмірі близько 983 мільярдів спеціальних прав запозичень СПЗ станом на кінець червня 2023 року означає здатність кредитувати на суму близько 696 мільярдів СПЗ, приблизно 925 мільярдів доларів США. Кредит від МВФ – це не лише про фінансову допомогу. Вони свідчать і про довіру до економіки країни, і того, що держава робить правильні кроки у напрямку покращення ситуації. Підтримка фонду – важливий сигнал для інших потенційних позичальників, як от Світового банку чи Євросоюзу, а також внутрішніх та міжнародних інвесторів. Якщо на співпрацю з країною йде МВФ, то ризики вкладення коштів у неї є меншими.
Кредити від МВФ для країни є вигідними з огляду на те, що гроші позичають під відносно невисокі відсотки. Процентна ставка за спеціальними правами запозичення є основною для розрахунку відсоткової ставки, що нараховується та виплачується за кредитами. Вона має мінімальну межу – 5 базисних пунктів. Мільярдні транші на таких умовах фонд роздає не просто так. Для країн-позичальниць МВФ є перелік вимог щодо реформ із оздоровлення економіки. Програма змін розробляється спільно із владою країни. Хочеш отримати гроші – візьми на себе зобов'язання виконувати ці умови. Не готовий проводити реформи? Залишайся без додаткових надходжень і розв'язуй свої проблеми самостійно. Вимоги МВФ важко назвати ультиматумом. Це лише умови, які країна погоджується виконувати. Іншими словами, йдеться про зобов'язання, які держава сама бере на себе, щоб отримати допомогу. Але формальна згода ще не завжди означає реальне виконання домовленостей. За часи свого існування МВФ співпрацював із десятками країн по всьому світу. Від Туреччини, Греції та Ірландії до Мексики та України. Історія показує, як позитивні приклади, де співпраця з МВФ дала свої плоди, так і провальні, коли національні уряди продовжують провадити свою політику, і тоді намагання фонду допомогти не спрацьовує, а країни зазнають дефолту. Філіппіни увійшли в історію як країна-рекордсмен за тривалістю виконання програм МВФ. Протягом 1962-2000 років у цій країні було започатковано 23 програми. Попри це, з 60-х років Філіппіни демонструють найгірший рівень економічного зростання в регіоні. І все це на фоні високого рівня безробіття та критично низьких податкових доходів. Філіппіни – це країна, яка довгий час знаходила можливості не виконувати поради МВФ і жила відповідно до своїх потреб. Збільшення податкових доходів було ключовою вимогою кожної програми фонду. Однак навіть сьогодні податкові доходи на Філіппінах сягають 16% ВВП. Здавалося б, низьке податкове навантаження – цивільний ринок та рай для людей ліберальних поглядів. Але життя довгий час не налагоджувалося. За країною закріпилося прізвисько «хвора людина Азії». Темпи економічного росту в порівнянні з іншими країнами регіону з 60-х років дуже довго пасли задніх. У 2010 році ВВП на душу населення був на третину нижчий за аналогічний показник у сусідній Індонезії, вдвічі нижчий, ніж у Таїланді, та в 4 рази менший, ніж у Малайзії. ВВП на душу населення на Філіппінах у період з 1960 по 2008 роки у середньому зростав на 1,5% на рік. У той час, як у регіоні цей ріст становив 4% річних. Продуктивність праці на Філіппінах за 27 років з 1980 по 2007 роки зросла аж на 10%. У той час, як у країнах регіону цей показник за цей же період подвоївся. Високим залишався рівень безробіття. На Філіппінах – 6-11%. У той час, як у країнах-сусідах безробіття становило 2-3%. Чверть населення довгий час залишалося за межею бідності, виживаючи на 1,25 долара на день. У чому ж причина такого застою в розвитку? Річ у тім, що для країн, що розвиваються, критичними є накопичення людського капіталу та інвестицій в інфраструктуру. Середня освіта та охорона здоров'я на Філіппінах отримують у 9,8 рази менше фінансування, ніж в інших країнах регіону. Рівень інвестицій у цій країні в суспільну інфраструктуру на 3-4% ВВП менший, ніж у середньому по регіону. Вартість інфраструктури у 2013 році становила всього 35% ВВП, у той час як у середньому в країнах регіону 72% ВВП. Світовий економічний форум оцінює якість інфраструктури як найгіршу для країн регіону після В'єтнаму. Не дуже поспішають до Філіппін і приватні інвестиції. Для них нібито передбачені численні податкові пільги. Однак приватні інвестиції в основний капітал у період із 2002 по 2008 роки становили в середньому 12,5% ВВП, у той час як середній показник для регіону склав 20% за аналогічний період. Через низькі доходи державного бюджету у філіппінців відсутні належні послуги з освіти та охорони здоров'я, що означає низький рівень життя.
за індексом людського капіталу, що вказує на якість життя та на можливість вільного доступу до освіти та до охорони здоров'я, Філіппіни у 2022 році займали почесне 116 місце зі 191 країни зі значенням індексу людського капіталу у 0,69. У порівнянні з країнами регіону Філіппіни займають одне з найгірших місць за цим показником. Ситуацію погіршувало ще й те, що постійно високі потреби у видатках на фоні хронічно низьких доходів бюджету тягнули за собою системну проблему бюджетних дефіцитів, що переважно фінансувалися коштом зовнішніх запозичень. Як результат, держава постійно мала проблему високого рівня боргу. Очевидно, що більший борг потребував росту видатків на його обслуговування. Це звужувало і без того невеликі бюджетні ресурси. Розв'язання проблеми експерти МВФ вбачали в реформуванні податкової системи. Оскільки розмита податкова база, недолуге податкове адміністрування та відсутність цілісної фіскальної політики перешкоджали зростанню доходів державної скарбниці. Проте реформа податкової системи Філіппін виявилася не таким простим завданням. Маючи рекомендації фонду, Філіппіни вже 40 років впроваджують податкові зміни. Певного прогресу було досягнуто наприкінці 80-х, на початку 90-х років, коли модернізація податкової системи та спроби посилити податкове адміністрування супроводжувалися зростанням доходів бюджету. Фактично, в той період податкова система країни була радикально переформатована. Було скасовано податки на експорт, спрощено податки на доходи, запроваджено прогресивну шкалу оподаткування, переглянуто перелік інвестиційних стимулів. Замість податку на продаж було запроваджено ПДВ. Проте зміни були дуже повільні та нестабільні. Доходи бюджету зросли з 11% ВВП у 1986 році до 15% ВВП у 1993 році. А вже протягом 1997-2009 років із невеличкою перервою на структурні реформи 2005 року доходи бюджету знову скоротилися на 4% ВВП. Навіть на сьогодні доходи бюджету становлять трохи менше, ніж 16% ВВП. Уряд країни ніби виконував поставлені програмою фонду завдання, і співпраця продовжувалася. Однак насправді Філіппіни майже жодного разу не досягали встановлених МВФ структурних маяків щодо податкових доходів. Винятками стали лише 1989 рік та частково 1991 рік, коли спостерігалося пожвавлення економічної активності. Незадовільно низькі податкові надходження ставали основною причиною чергового перегляду умов програм МВФ. Проте основна провина за повільні реформи на Філіппінах, як і в Україні, лежить на місцевих політиках. Конфлікт інтересів та відсутність політичної волі стали основною причиною довгострокової стагнації в країні. Корупційний уряд, в плани якого не входило знищувати звичні схеми, дуже легко знаходив шляхи обійти вимоги МВФ та перетворити їхнє виконання на формальність. Податкова реформа та модернізація податкової служби відбувалися за допомогою технічної підтримки фонду, який провів з десяток тематичних місій протягом 1984-2001 років. В уряді організувалися робочі групи для розробки детального плану реформи на основі рекомендацій МВФ. Однак МВФ не наполягав на встановленні кількісних критеріїв виконання цих реформ та їхнього формального включення до програми. В 1994 році структурною частиною програми мала бути реорганізація Бюро внутрішніх доходів, план якої був дуже детально прописаний консультантами МВФ. Однак уряд знайшов шлях відкласти ключові елементи реформи, такі як контроль за великими платниками податків, а також посилення податкових перевірок аж на десятиліття. Рівень ухиляння від сплати прибуткового податку в кінці 80-х років становив від 73 до 87%. В 1985 році лише 38% підприємств країни заповнили податкові декларації. Цікава історія також відбувалась із підвищенням акцизів. У 1996 році уряд запропонував збільшити акцизи як компенсатор відмови від податкових пільг.
При цьому пропонувався перехід від адвалорної ставки акцизу, що визначається як відсоток від ціни, до фіксованої ставки, що визначається як певна сума за визначену одиницю товару. Оскільки індексація фіксованої ставки акцизу виявилася політично складним моментом, парламент її не підтримав. Відсутність індексації акцизів пояснює 2/3 падіння доходів, що спостерігалося в наступні роки. За відсутності цілісної фіскальної політики не дивно, що час від часу Філіппіни опинялися на порозі бюджетної кризи, яка супроводжувалася черговим підвищенням ставок податків та розширенням бази оподаткування. Уряд кожного разу якось знаходив вихід із ситуації, щоправда, здебільшого внаслідок зростання боргів та зменшення державних інвестицій. Це були часи, коли уряд нарешті виконував певні вимоги МВФ, проте зміни були нетривалими. І щойно ситуація покращувалася, частина реформ зазвичай скасовувалася. Яскравим прикладом непослідовності дій став період із 92 по 98 роки, коли високопосадовці спочатку прийняли низку законів, що підвищували податки, а також скасували цілу низку податкових пільг. Через сприятливу економічну ситуацію доходи збільшувалися, але значно відставали від потенційних. Так, програмою розширеного фінансування 94-96 років було передбачено збільшення податкових доходів бюджету на 4% пункти ВВП за 3 роки, у період з 93 по 96 роки. Проте за цей період доходи фактично зросли всього на 1% ВВП. Одна з важливих причин такого незадовільного результату – розмивання податкової бази. Протягом 92-98 років уряд прийняв 38 важливих змін до податкового законодавства. Але 2/3 із них збільшували або запроваджували нові податкові пільги. Інший приклад – криза 2002-2004 років. Цього разу доходи бюджету досягли 12,4% ВВП, оскільки не були проіндексовані ставки акцизів – мінус 2% ВВП. Ставка податку на прибуток була знижена з 35% до 30%. Були надані чергові податкові пільги та погіршене адміністрування прибуткового податку. Бюджетний дефіцит становив 3,8% ВВП. У 2003 році консолідований фіскальний дефіцит з урахуванням місцевих бюджетів та позабюджетної діяльності збільшився із 3,2% ВВП до 6,6% ВВП. Високі видатки на обслуговування боргу забирали з бюджету ресурси, що мали б іти на фінансування освіти, охорони здоров'я та інвестицій. Державний борг у 2003 році стрімко виріс до 103,3% ВВП. Внаслідок кризи 2002-2004 років у 2005 році була розширена база оподаткування та підвищені ставки ПДВ та податку на прибуток підприємств із 10% до 12% та із 32% до 35% відповідно. В результаті бюджетні доходи стосовно ВВП зросли до 14,3%, а дефіцит бюджету скоротився на 1,1% ВВП. Уже наступного ж року покращилися показники фінансування охорони здоров'я та освіти, підвищився рівень вакцинації, дитяча смертність знизилася, охоплення дітей шкільною освітою розширилося. Однак нові податкові зміни ЗНО дуже швидко нівелювали досягнуті результати. На початку 2008 року був зменшений податок на доходи громадян для компенсації втрат, обумовлених глобальною кризою. У 2009 році ПДВ на передачу електроенергії було замінено на спеціальний знижений податок на електроенергію, а для літніх філіппінців були запроваджені пільги з ПДВ на ліки. Цього ж року ставку податку на прибуток підприємств було зменшено з 35 до 30%, а також у черговий раз збільшилися податкові пільги з податку на прибуток підприємств. Як результат, податкові доходи 2009 року в черговий раз скотилися до 12,8% ВВП. Ситуацію з податковою реформою вдалося змінити на краще після 2010 року, коли до влади прийшов Беніґно Акіно –
та забезпечив більш стабільне політичне середовище. В результаті проведених реформ економіка Філіппін почала зростати темпами, що перевищували середні темпи росту для країн регіону. Ріст ВВП у 2014 році становив 6,4%. Це результат пакета структурних реформ. У податковій сфері ці реформи відзначилися запровадженням електронної податкової звітності, орієнтацією податкової служби на посилення податкової дисципліни, впровадженням розслідувань щодо несплати податків, скороченням податкових пільг. Саме з цього часу відбувається хоча й повільне, але більш стабільне зростання податкових доходів. Як приклад невдалого втручання МВФ люблять наводити роботу фонду в деяких країнах Латинської Америки. Зокрема, йдеться про Аргентину. З моменту членства 1956 року країна мала 22 домовленості з МВФ у вигляді екстреної програми фінансової підтримки, більшість із яких тривала менш як 24 місяці. Цей рекорд є свідченням прийняття невірних економічних рішень Україні. Навіть багаторічна співпраця з фондом не вберегла Аргентину від серії економічних потрясінь, дефолтів та знецінення національної валюти. З часів Великої депресії влада в цій країні переходила з рук одних військових до інших. Військові з деякими перервами правили понад 40 років. Всього в країні було 6 переворотів. З самого початку відносини МВФ з Аргентиною були напруженими та заплямованими спогадами про військову диктатуру. У 1946 році президент Хуан Домінго Перон, засновник робітничої партії, також відомий з того часу як Пероністська партія, що славиться підтримкою бідних верств населення, безсорочників, отримав запрошення приєднатися до фонду як країни-члена. Але він відмовився і назвав організацію імперіалістичним породженням. Значні витрати бюджету на допомогу робочого класу призвели до розорення та початку економічного спаду Аргентини. Країна зіткнулася з кризою дефіциту платіжного балансу. Після того, як Революція Свободи повалила Перона в результаті військового перевороту 1955 року, Аргентина офіційно приєдналася до фонду. Тоді військові змусили уряд Артуро Фрондізі запровадити програму жорсткої економії, спрямовану на приватизацію та багатосторонність. Дві передумови для вступу до МВФ. Починаючи з 1958 року, Аргентина брала участь у безперервних запобіжних запозиченнях від МВФ у формі угод «стендбай» – механізму кредитування, призначеного для розв'язання короткострокових проблем платіжного балансу. Зазвичай умови фонду для Аргентини були однаковими – девальвація національної валюти, скорочення соціальних програм, зменшення робочих місць та заробітної плати державних службовців. Головною ж вимогою стало вирівнювання внутрішніх та світових цін. У результаті початку впровадження змін різко зменшилися реальні доходи, а спроби скоротити кількість держслужбовців викликала низку протестів. Коли неспроможність країни погасити борг перед МВФ стала очевидною, раптово зупинявся приплив іноземного капіталу. В Аргентині за період між 1971 і 1985 роками зовнішній борг збільшився на 41 мільярд доларів США, а втеча капіталу склала 25,9 мільярда доларів США. Після Перона політичне протистояння загострилося. В країні розгорнулася міська партизанська війна. Економіка перестала зростати. Виникла ситуація, яку назвали «соціалізм без плану», «капіталізм без ринку». В Аргентині поєднувалися найгірші риси обох систем. Країна пережила ще кілька державних переворотів, які супроводжувалися постійними протестами і страйками. А кожен новий уряд намагався залучити більше іноземних інвестицій. З переходом влади до цивільних керівників ситуацію в економіці Аргентини можна описати так. Найчастіше біля керма країни виявлялися популісти. Як результат, рідкісні поліпшення змінювалися затяжними кризами. Про Аргентину говорять, що вона улюблений клієнт МВФ протягом декількох останніх десятиліть. Найскандальнішими були кредити 1990-х років, коли уряд встановив для іноземних інвесторів сприятливі умови для залучення капіталу.
Із 1991 по 2001 рік МВФ уклав 5 послідовних угод про фінансування Аргентини. Вони включали 2 розширені угоди в рамках програми розширеного фінансування, схвалені в 1992 і 1998 роках, і 3 схвалені в 91-му, 96-му і 2000-му роках. Розширена домовленість 1998 року розглядалася як запобіжна та не була використана, тому баланс непогашеного кредиту МВФ Аргентині зменшився протягом 97-99 років. Лише наприкінці 2000 року вплив МВФ на Аргентину різко зріс. Крім того, МВФ надав значну технічну допомогу країні, головним чином у фіскальну та банківську сфери. Починаючи з початку 2000 року, підтримувані МВФ-програми намагалися розв'язувати проблему погіршення рецесії, а також нездатність Аргентини отримувати доступ до міжнародних ринків капіталу. У березні 2000 року було погоджено трирічну угоду SBI на 7,2 мільярда доларів США, а в січні 2001 року суму було збільшено до 13,7 мільярда доларів США. Водночас було організовано додаткове фінансування з офіційних та приватних джерел. Загальна сума фінансування була оголошена в 39 мільярдів доларів. Спочатку в Аргентину ринули гарячі гроші. Закордонні бізнесмени почали заробляти, користуючись сприятливим моментом. Через кілька років іноземці стали виводити свої кошти – майже 280 мільярдів доларів, що стало катастрофою для Аргентини. Тоді з метою приборкання гіперінфляції в Аргентині була введена система «currency board» – монетарний режим, за якого грошова маса покривається виключно коштом резервів іноземної валюти. За допомогою прив'язки песо до долара, грошова політика була поставлена на автопілот, що реагує на зміни платіжного балансу. Але те, що на перших порах проявило себе як дієвий інструмент зниження інфляції, прискорення зростання економіки і призвело до короткострокової рівноваги держбюджету, після лібералізації ринків і значного припливу капіталу перетворилося в підсилювач зовнішніх шокових впливів і внутрішньої нестабільності. Чи був режим конвертації життєздатним? Деякі економісти стверджують, що він був приреченим на провал. Декілька реальних характеристик Аргентини свідчать, що план не був ідеальним для прив'язки до долара США. Зокрема, перше, експорт був переважно однорідним товаром, який піддавався частим глобальним шокам. Друге, невелика сума Аргентини у співвідношенні цін до ВВП – близько 16%. Вимагало значної зміни реального обмінного курсу, щоб створити заданий розмір зовнішнього коригування. Третє, частка США в торгівлі була відносно невеликою – близько 15%. Четверте, Аргентина та Сполучені Штати не мають тісно пов'язаних бізнес-циклів. Здатність країни реагувати на необхідні зміни реального обмінного курсу залежить від гнучкості її ринків та інституцій. В Аргентині на початку дії режиму конвертованості її інституційна жорсткість на ринках товарів та праці обмежувала цю можливість. Але ця жорсткість була результатом політики. І саме з цієї причини на початку 1990-х років у цих сферах було проведено низку структурних реформ. Програми приватизації та дерегуляції на початку 1990-х років забезпечили достатню гнучкість цін на більшість товарів і послуг. Але гнучкості цін у бік зниження можна було досягти лише за умови гнучкості заробітної плати. Реформи ринку праці допомогли б цьому процесу. Було також сподівання, що підвищення гнучкості ринку праці допоможе підвищити продуктивність і зменшити безробіття в той час, коли економіка Аргентини зазнає швидких структурних змін. Персонал продовжував порушувати питання трудової реформи до 1999 року, але влада вирішила не вживати заходів напередодні виборів. Введення в дію трудової реформи було структурним орієнтиром на початку 2000 року, і нова влада належним чином забезпечила прийняття Конгресом закону про реформу праці в травні 2000-го. Цей закон нарешті ввів у дію декілька заходів, до яких МВФ наполягав із середини 1990-х, включаючи розширення випробувального терміну нових працівників, обмеження автоматичного продовження колективних договорів і децентралізація процесу колективних переговорів.
Проте суперечки навколо цього закону виявили глибокі тріщини в керівної коаліції та викликали сумніви щодо втілення в життя закону. З точки зору надійності фінансового сектора, Аргентина мала сильну банківську систему, яка певний час протистояла несприятливому впливу кризи. Стійкість аргентинської економіки послабила відсутність фіскальної дисципліни в умовах, коли державний сектор покладався на зовнішні запозичення. Якби Аргентина наполегливо створювала профіцит бюджету протягом 90-х років, уряд зберіг би спроможність фінансувати економіку після рецесії. Якби він мав менше зовнішніх запозичень, вплив несприятливих потрясінь був би менше. Як і більшість основних заходів економічної політики, режим конвертованості мав політичні аспекти. Президент Карлос Менем, який був обраний на 6-річний термін, вирішив балотуватися на другий термін, змінивши конституцію. У січні 1994 року дві головні політичні партії домовилися про рамки конституційної реформи, яка дозволила президенту Менему обіймати другий 4-річний термін, призначеними на середину 1995 року. Це призвело до політичних угод з лідерами опозиції, провінції і робітників, що послабило прихильність фіскальній дисципліні та загальмувало, навіть в деяких випадках сповільнило, темпи структурних реформ. З 1998 року спад економіки призвів до зростання зовнішнього боргу, різкого скорочення експорту, втечі капіталу і загрози дефолту. Станом на 2001 рік валютні борги Аргентини, зовнішні і внутрішні, номіновані в інвалюті, становили 141 мільярд доларів. Влада Аргентини дійшла до висновку, що такі грандіозні борги країна обслуговувати не зможе, і знову звернулася до МВФ по допомогу. Аргентина, яка з 1991 року підтримувала фіксований курс свого песо, ліквідувала гіперінфляцію і забезпечила значний приплив іноземних інвестицій. Була тоді улюбленицею фонду, та й у вересні 2001 року угоду було додатково розширено на 8 мільярдів доларів США до 22 мільярдів доларів США. Однак відразу після цього МВФ зрозумів, що Аргентині не допоможуть ніякі кредити. У грудні 2001 року, коли очікуваного повернення боргу не було, а фіскальна програма серйозно відхилялася від плану, запланований перегляд програми не був завершений. В результаті кредит від МВФ на 39 мільярдів доларів був анульований через невиконання умов. За місяць до цього перший заступник голови МВФ Енн Крюгер, вказуючи на Аргентину, зазначила, що потрібно ввести у світову практику поняття банкрутства держави. Після відмови МВФ у наданні грошей Аргентина оголосила дефолт за усіма платежами. Цей дефолт вважається найбільшим в історії світових кредитних відносин. І відмовилася від фіксованого курсу національної валюти. Причому в формі найбільш неприємної для МВФ було оголошено, що вводиться подвійний курс. Один для державних розрахунків, інший для громадян. МВФ є противником множинності курсів валют. Потім Аргентина і МВФ вели переговорну війну. Спочатку Аргентина заявила, що її проблеми вирішать 20 мільярдів доларів додаткових кредитів фонду. У МВФ відповіли, що охочі отримати додаткові кредити повинні провести бюджетну і валютну стабілізацію. Аргентинська влада підкреслила, що рецептів такої стабілізації чекають від самого МВФ. Грошей Аргентина від фонду тоді так і не отримала. У 2006 році під керівництвом Нестора Кіршнера Аргентина змогла погасити свої борги, таким чином уникнувши нагляду МВФ щодо стягнення зобов'язань за обмінними домовленостями. У 2016 році під керівництвом Маурісіо Макрі відносини між МВФ і Аргентиною були відновлені через безперервне падіння ВВП країни, що призвело до укладення останньої угоди «Стендбай» 2018 року на суму 57 мільярдів доларів США. Однією з найважливіших причин тривалих економічних проблем Аргентини є політична нестабільність, результатом чого було просування різних інтересів при кожній зміні влади. Навіть при черговому перевороті новий уряд починав проводити свою політику, що серйозно відрізнялося від дій попередників, прихильників МВФ, які намагалися щось змінити.
Так перемагають популісти на противагу правильним, але непопулярним для населення змінам. Це призводить до того, що Аргентина знову і знову звертається за кредитами до МВФ. Але циклічний процес приходу до влади нових популістів руйнує намагання проводити реформи на краще. Щось подібне спостерігається і в Україні. Зміна влади призводить до чергового переформатування основ економічної політики. Докладніше про аргентинську економіку ми розповіли у нашому відео «Аргентина. Як найбагатша країна стала банкрутом». Досвід роботи МВФ з країнами Східної Європи вважають позитивним. На початку 1990-х саме у співпраці з фондом розробляли та втілювали заходи щодо переходу до ринкової економіки Польща, Чехія, Литва, Латвія, Угорщина. Разом з іншими країнами, яким також допомагав МВФ, як от Естонія та Словаччина, вони змогли успішно завершити необхідні реформи, поліпшити ситуацію в економіці та вже у 2000-х вступити до Євросоюзу. Польща почала співпрацю з МВФ раніше, ніж країни колишнього соцтабору. Вона була навіть однією з країн-засновниць фонду, приєднавшись до нього ще у 1945 році. Однак уже через 5 років була змушена покинути його під тиском СРСР. Адже для Радянського Союзу МВФ був інструментом капіталізму із закріпачення вільних народів. Падіння комунізму в Польщі в 1989 році започаткувало перехід країни від планової до ринкової економіки. Високий державний борг серйозно перешкоджав перехідному періоду Польщі. Щорічні виплати кредитів і відсотків становили еквівалент 10,3 мільярдів доларів США, що становило 1/6 валового внутрішнього продукту країни. Польща опинилася в кризовій ситуації з боргами. Злотий знецінювався. У 1982 році інфляція становила 103,6%, а вже у 1990-му сягнула максимального розміру – 567,9%. Лідер популярного на той момент руху «Солідарність» Лех Валенса розумів, що діяти треба швидко. Він знайшов фахівця, який написав би реальний план з перебудови економіки. Ним став аспірант Центральної школи планування та статистики Варшави Лешик Бальцерович. Саме він став головним героєм у проведенні економічних реформ у Польщі. Бальцерович став віце-прем'єром та міністром фінансів та запропонував стратегію реформування країни. Через те, що перебудова проводилася в стислий термін, менш як рік, вона отримала назву «шокова терапія». Бальцерович переконав парламент ухвалити 11 законів, які дозволяли банкрутувати неефективним держкомпаніям. Забороняли Центробанку друкувати зайві гроші, скасовували пільгове фінансування та оподаткування підприємств, обмежували зростання зарплат, вводили конвертацію національної валюти – злотого, відкривали Польщу для інвестицій, впроваджували єдині ставки митних зборів, захищали працівників. Ідея була наступною. Разом створити ринкові умови для всіх. Це змусить вийти з ринку та витіснити тих, хто не приносить користі. Ефективна конкуренція – головний критерій реформ і головний метод їхнього проведення. План схвалив Міжнародний валютний фонд. Першу фінансову допомогу польський уряд отримав в березні 1991 року в розмірі 725 мільйонів доларів США, що допомогло Польщі покращити економічну ситуацію і збільшити темпи приросту ВВП. З 1991 року МВФ почав домовлятися про реструктуризацію грошових зобов'язань Польщі. Всі заходи з реформування економіки не можна було розділяти у часі. Завдання були взаємозалежними та повинні вирішуватися разом. Одним із важливих елементів реформ була приватизація держпідприємств, в яких у 1990 році налічувалося 8,5 тисяч. За 5 років власників змінили 2,2 тисячі підприємств. У держави залишились лише стратегічні об'єкти. Наприклад, Gas System, компанія з управління газопроводами, авіакомпанія LOT, виробник електроенергії Enea та вугілля Tauron Polska Energia. Сьогодні під контролем держави залишилося лише 41 підприємство. Приватизація дала бюджету гроші в дуже складний період і позбавила його неприбуткового баласту. МВФ вимагав від Польщі чітких дій і щодо валютної та цінової стабілізації.
Польща відповіла девальвацією злотого та встановленням повзучої прив'язки до долара США. У наступні два роки спостерігалося збільшення дефіциту бюджету з 3 до 7% ВВП та рівень інфляції 44%. Далі Польща уклала довгострокову угоду «Стендбай» на суму позики 633 мільйони доларів США. За підтримки МВФ уряд Польщі запропонував консервативну фіскальну політику, включаючи скорочення видатків і нові податки, еквівалентні 5% ВВП. Програма була успішною, завершившись у квітні 1994 року, коли Польща залучила іще 475 мільйонів доларів США. Лондонський клуб, неформальна група міжнародних приватних кредиторів, погодився скоротити борг Польщі на 45% в розмірі 13 мільярдів доларів США за умови, що Польща і надалі співпрацюватиме з МВФ. Реформи були ідентичні реформам попередніх угод. Зниження рівня інфляції, скорочення дефіциту бюджету та стабільне економічне зростання. У 1994 році Польща отримала останній кредит від МВФ у 90-х на 376 мільйонів доларів США, що позначило стабілізацію її економіки. Транші від фонду також допомагали Польщі побороти наслідки світової фінансової кризи 2008 року. Наступна угода між Польщею та МВФ була укладена через 15 років після попереднього SBA у формі гнучкої кредитної лінії. Угоди з метою надання альтернативного потоку кредитування для короткострокового дефіциту платіжного балансу, спричиненого зовнішніми шоками. Країна успішно співпрацювала з фондом, виплатила йому всі кредити та з 2009 року продовжила з МВФ консультації вже без фінансової допомоги. У 2017 році польський уряд навіть відмовився від кредитної лінії Міжнародного валютного фонду на суму в 9,2 мільярда доларів США. За всі роки співпраці з МВФ польський ВВП та показник ВВП на душу населення виросли майже втричі. Значно знизилась інфляція. Індекс освіти виріс на третину, а загальна якість життя, що вимірюється індексом людського розвитку, на 22%. Нарешті, сучасні поляки живуть довше, ніж їхні батьки. Як бачимо, тенденція однозначно позитивна. Співпраця з МВФ сприяла розвитку Польщі. Польща виграла від складного, але ефективного запровадження в економіку справді ринкових механізмів і стала першою країною в регіоні, яка відійшла від трансформаційної рецесії та досягла найвищого розвитку серед усіх посткомуністичних країн. Зробила вона це завдяки фінансовій допомозі МВФ у поєднанні з правильною стратегією уряду. За індексом ефективного врядування, показник, що вимірює якість державних послуг, здатність уряду втілювати свою політику в життя та довіру до уряду, Польща наразі посідає 65-те місце у світі з показником 0,29. Докладніше про історію наших сусідів ви можете дізнатися з відео на цьому каналі «Польща. Як стати економічним тигром Європи». Корея. Економічне становище в державах, які тривалий час співпрацюють з МВФ, послідовно виконуючи його умови, зрештою покращується. Південна Корея є яскравим прикладом такої співпраці. Після Корейської війни у 1953 році, про яку ми детально розповідали у відео «Як Корея відновилася після війни», південно-корейська економіка досягла стійкого зростання. Багато хто називав її дивом на річці Ханган. У другій половині 20-го століття Південна Корея неймовірно швидко перетворилася на квітучу державу, зокрема завдяки значним інвестиціям. Корея приєдналася до МВФ 26 серпня 1955 року як 58-ма країна, яка увійшла до фонду з метою залучення коштів, необхідних для свого економічного розвитку. Після вступу квота Кореї в МВФ становила 12,5 мільйона СПЗ, тобто 16,6 мільйона доларів США, лише 0,14 від загальної суми. Через свій слабкий економічний стан протягом значного періоду після вступу до МВФ Корея могла скористатися лише перехідними угодами, які давали обмеження на платежі та перекази для поточних міжнародних операцій.
У 1964 році Корея звернулася до МВФ з проханням про довгострокову технічну допомогу. До Сеула було направлено консультантів фонду. І з 1965 року до моменту закриття офісу фонду в Сеулі у липні 1987 року 10 співробітників МВФ служили постійними представниками в Кореї. Це був період розширення та зміцнення для корейської економіки. Як неофіційні радники уряду, ці представники тісно співпрацювали з національною владою, як у контексті програм, що підтримуються фондом, так і в ширшому плані щодо планів економічного управління, розробки та виконання фіскальної, монетарної та зовнішньої політики. Безпрецедентне зростання Кореї внаслідок експорту протягом 1960-1979 років супроводжувалося підвищенням рівня інвестицій і заощаджень, а також міцною позицією платіжного балансу. Слідом за економічним зростанням відбулися соціальні здобутки, зокрема, покращення житла та освітніх можливостей. Однак наприкінці 1970-х років структурні диспропорції в економіці почали збільшуватися. Легке кредитування, пов'язане із зусиллями уряду реструктуризувати структуру експорту, сприяло дублюванню інвестицій конкуруючими компаніями, і в деяких галузях були створені значні надлишкові потужності. Якщо у 1972 році прямі іноземні інвестиції в країну склали 4,6% ВВП країни, то в наступному році вони впали майже до нуля. Збільшення внутрішнього кредиту призвело до надлишку ліквідності в економіці та зростання інфляції. Ринок праці став жорсткішим, зарплати швидко зросли, і конкурентоспроможність Кореї почала страждати. У 1980 році економіка зазнала ще більшого тиску внаслідок жахливого врожаю. Підвищення світових цін на нафту, підвищення міжнародних процентних ставок і внутрішньополітичних заворушень, падіння виробництва. Інфляція зросла ще більше, а дефіцит поточного рахунку досяг рекордного рівня. Мінус 6,84 мільярдів доларів США, або мінус 10,5% ВВП. Між 1980 і 1985 роками Корея уклала низку угод із фондом «Стендбай» – домовленості, за якими країна може отримати кредит від МВФ за умови, що вона дотримується політичних вимог і виконує відповідні програми. Зусилля Кореї з пристосування виявилися успішними. З того часу відновлення продовжилося завдяки потужному зростанню виробництва, збільшенню профіциту поточного рахунку, швидкому зростанню доходів і прибутків, а також зростанню внутрішніх заощаджень. Якщо у 1955 році на момент вступу до МВФ валовий національний продукт Кореї на душу населення у поточних доларах становив лише 65 доларів, то за 33 роки співпраці з фондом у 1988 році ВНП на душу населення становив понад 3600 доларів. Наприкінці 1980-х років Корея отримала визнання за надійність свого платіжного балансу та умов зовнішніх резервів, оскільки її платіжний баланс фіксував постійні надлишки. У 1988 році 12,76 мільярда доларів. Суми позик з МВФ. Свою першу угоду «Стендбай» Корея та МВФ уклали у 1965 році, за якою Корея могла отримати 12,3 мільйона доларів США для підтримки стабільності валютного курсу та компенсації дефіциту платіжного балансу. Після цього Корея 16 разів отримувала позики на загальну суму 1,68 мільярдів доларів США до 1987 року. Оскільки її платіжний баланс покращився з 1987 року, уся сума була погашена до 1988-го. Однак у 1990-х роках спалахнула азійська фінансова криза. Вона поширювалася як вірус, що зачепив Малайзію, Сінгапур та інші країни Південно-Східної Азії. Чимало експертів вважали, що якщо не вдасться знищити цей вірус ще на ранніх стадіях, влітку 1997 року у Сеулі компанії почали розорюватися. Через серію банкрутств і нестабільність на фінансових ринках спостерігалося помітне скорочення інвестицій. Залишившись з кредитами, що не обслуговуються, одні банки закрилися, тоді як інші перестали взагалі видавати нові кредити. Південно-корейська валюта швидко падала в ціні, ліквідність зникала, закордонні інвестори виводили свій капітал.
директор регіонального Азійсько-Тихоокеанського офісу Міжнародного валютного фонду Куньо Сайто, пояснюючи, як виникла криза у Кореї, зазначає, що в регіональному контексті, як з боку підприємств, так і з боку банків, криза виникла досить раптово та розширилася понад усі очікування. Із боку підприємств сповільнилося зростання експорту з 33% у 1995-му до 3% у 96-му році. Серед відповідальних факторів були слабкий зовнішній попит, падіння цін на комп'ютерні мікросхеми та втрата конкурентоспроможності внаслідок девальвації єни. Зростання інвестицій також сповільнилося, частково відображаючи політичну невизначеність, яка панувала напередодні президентських виборів. Виробничі потужності використовувалися дедалі менше, збільшуючи витрати, коли продажі вже слабшали. Як наслідок, прибуткові позиції підприємств погіршилися, деякі зазнали збитків і зіткнулися з проблемами грошових потоків, у тому числі для обслуговування боргів, накопичених у роки буму для фінансування великих інвестицій. Коли нові банківські позики більше не були доступні, багато фірм збанкрутували, включаючи великі конгломерати – Hanwha Steel, Jinro, Dainong, Newco Group і Kia Motors. З боку банків, оскільки підприємства затримували і, зрештою, припинили обслуговування своїх боргів, непрацюючі активи банків зросли, а їхні баланси послабилися, що негативно вплинуло на довіру закордонних кредиторів до корейських банків. Довіра стала настільки низькою, що іноземні банки почали відхиляти запити на пролонгування боргів, термін погашення яких настав. Водночас ряд банків, переважно комерційних, зіткнулися із серйозними проблемами ліквідності та ситуацією близькою до фактичної неплатоспроможності. Наприкінці 1997 року Корея підписала ще одну угоду «Стендбай з МВФ». Включаючи внески багатосторонніх і двосторонніх кредиторів, весь пакет фінансової допомоги для Кореї склав 57 мільярдів доларів. Найбільший за всю історію Всесвітньої організації. Порятунок мав умови, які дозволили Кореї пройти через політику та програми реструктуризації. До структурних положень усунення недоліків входили підвищена гнучкість валютних курсів, посилення монетарної політики, посилення активності іноземних гравців на внутрішньому фінансовому ринку, а також реформа ринку праці, яка передбачала підвищення гнучкості, включаючи розширення можливостей для звільнень, вдосконалення схем страхування на випадок безробіття та програм трудової перепідготовки. Значна частина кредиту МВФ пішла на рекапіталізацію банків і викуп непрацюючих кредитів для нормалізації проблемних фінансових установ. Попри раптове падіння темпів зростання реального ВВП, який сягнув мінус 7% у четвертому кварталі 1998 року, економіка досягла відновлення значною мірою завдяки швидкій реструктуризації фінансового сектора під проводом уряду та МВФ. Така політика реформаторських змін вплинула на населення Південної Кореї. До травня 1998 року 80% домогосподарств страждали від низьких доходів. Рівень безробіття зріс більш ніж втричі – із 2,5% у 1997-му до 6,96% у 1999-му. Південнокорейці навіть брали участь у кампанії збору золота в надії погасити позики. «Давайте подолаємо валютну кризу за допомогою золота!» Великі корпорації було перетоплено у зливки і доставлено до МВФ. Хоча ця сума була краплею в морі, країні вдалося повністю виплатити борг до серпня 2001 року. Глобальна фінансова криза, спричинена ринком субстандартних іпотечних кредитів у США, знову сильно вплинула на корейські фінансові ринки у 2008 році. Темпи економічного зростання Кореї впали з 5,1% у 2007 році до 2,3% у 2008 році та 0,3% у 2009 році. Проте, порівняно з ситуацією під час кризи 1997 року, Корея зазнала менше впливу за основними показниками. Банки в основному залишилися неушкодженими, а фінансові ринки швидше відновили свою стабільність.
уряд швидко відреагував на кризу ліквідності, надавши фінансовим установам іноземну валюту та внутрішньої ліквідності. Крім того, надійні зовнішні позиції та покращення фінансової системи разом із відносно здоровими перспективами зростання допомогли відновити довіру іноземних інвесторів. У 2010 році темпи зростання країни досягли 6,2%, що було вище, ніж у США та європейських країнах. Сьогодні економіка Південної Кореї вважається фундаментально здоровою через збалансованість її банківського сектора, прагнення до нульового структурного балансу без шкоди для здатності підтримувати борг. Тепер Корея надає різного роду ресурси для МВФ. Вона має 87 286 голоси у фонді, що становить 1,73% від загальної кількості. Постійно підтримує технічну допомогу та навчання МВФ, особливо завдяки внескам в регіональний центр навчання та технічної допомоги Південної Азії і Тихоокеанський центр фінансової технічної допомоги. У 2019 році Корея погодила угоду в розмірі 20 мільйонів доларів США на 5-річний термін для допомоги держав з низьким рівнем доходу. У 2021 році Банк Кореї погодився надати кредитну лінію на суму 9 мільярдів доларів США у разі, якщо міжнародна фінансова система опиниться під загрозою фінансової кризи члена МВФ. Банк Кореї також надав 1,2 мільярда доларів США для Фонду стійкості та сталого розвитку та 1,33 мільярда для Фонду зменшення бідності та зростання. Стійкість, трансформація та адаптивність корейської економіки є яскравим прикладом того, як країна-член може успішно показувати зростання. Взаємовигідні відносини між МВФ та Кореєю продовжують розвиватися і зміцнюватися. Україна має свою історію співробітництва з МВФ. Постійно серед експертів точиться дискусія щодо ефективності роботи з фондом. Противники співпраці люблять звинувачувати українську владу в зовнішньому управлінні та нездатності проводити незалежну політику. Опоненти ж вважають, якби не виконання умов МВФ, то цілком ймовірно, що Україна й досі лишалася б іще більш недореформованою країною, ніж зараз. А потреба у грошах фонду принаймні стимулює владу робити хоч щось. Україна є членом МВФ із вересня 1992 року та є однією із чотирьох найбільших позичальниць МВФ. Входить у четвірку разом з Аргентиною, Грецією та Єгиптом. Робота України з фондом здійснювалась у рамках реалізації 11 спільних програм. СТФ – системна трансформаційна позика, стендбай – стабілізаційна позика, механізм розширеного фінансування, позика на підтримку розвитку, попереджувальний стендбай, метою яких переважно було фінансування дефіциту платіжного балансу, підтримка курсу національної валюти, поповнення валютних резервів НБУ та вливання до державного бюджету. Співпраця почалась з першої програми у 1994-95 роках. Позики на суму 763,1 мільйона доларів США. За 31 рік співпраці з МВФ Україна загалом отримала 35 мільярдів доларів США і має неповернутих запозичень від МВФ на суму понад 10 мільярдів доларів США. Під час підписання боргової угоди на умовах стендбай у листопаді 2008 року українська влада пообіцяла МВФ бездефіцитний бюджет 2009 року, гнучку курсову політику, пенсійну та податкову реформи. Кредит надавався під запевнення влади не підвищувати соціальні стандарти і розпочати продаж землі сільськогосподарського призначення. Саме на цих умовах Україні був виданий перший транш у розмірі 6 мільярдів доларів США. Влітку 2010-го, так і не отримавши за цією програмою ці кошти, Київ уклав з МВФ нову і так само масштабну угоду на понад 15 мільярдів доларів. Але за нею було вибрано близько чверті коштів. Після втечі президента Януковича, зміни влади, окупації Криму та початку російсько-української війни на Донбасі, Україна знову звертається до МВФ про термінову фінансову допомогу. Дві програми співпраці були підписані з метою подолання наслідків економічної кризи, що розгорнулося у 2014-2015 роках через значний спад виробництва, скорочення торгівлі та втрату частини територій під час російської агресії. Падіння ВВП у 2014-2015 роках становило 6,6 і 9,8% відповідно.
Національна валюта за цей час подешевшала з 8 гривень за долар до майже 22 гривень за долар у 2015 році. Золотовалютні резерви, необхідні для підтримки фінансової стабільності, були на критично низькому рівні. Кошти МВФ були спрямовані на підтримку платіжного балансу, поповнення золотовалютних резервів і збалансування бюджету, необхідного для стабілізації економіки та національної валюти. Деякі реформи, запущені в Україні в останні роки, є прямим наслідком виконання вимог МВФ. Це стосується, зокрема, очищення банківського сектору, ухвалення закону про запуск ринку землі, запровадження ринкових цін на газ для населення, електронного декларування чиновників. Банківський сектор. Крім повних гарантій збереження незалежності Національного банку від політичного впливу, за рекомендаціями МВФ посилились вимоги до капіталу банків, подолання проблеми неповернення кредитів, реформування державних банків, частка яких зросла після націоналізації Приватбанку. Енергетика. Головний напрямок тут – виконання урядом рішення про врахування ціни на імпортний газ у тарифах на газ для населення. Це рішення було ухвалено урядом у березні 2017 року. Проте, коли стало зрозуміло, що це потягне чергове підвищення тарифів, уряд заморозив їх на рівні 6958 гривень за 1000 кубів разом із податками та витратами на транспортування. Аргументи МВФ залишаються незмінними. За багато років газових дискусій з Києвом субсидіювання цін на газ для населення створює прихований дефіцит бюджету. Раніше він формувався як збиток Нафтогазу. Тепер перетік у субсидії. Боротьба з корупцією. Уряд зобов'язався підтвердити гарантії незалежної і прозорої роботи нових антикорупційних органів – НАБУ, САП, Вищого антикорупційного суду. Але особливу увагу приділено інституційній та операційній незалежності НАБУ, зокрема і щодо дотримання призначення та звільнення голови цього органу виключно на обмежених і серйозних підставах. Серед маяків цього блоку обіцянок – зміни у закон про Вищу раду юстиції. Земельна реформа. 1 липня 2021 року скасовано мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення. Крім цього, йдеться і про зобов'язання вивчити можливості досягти ширшої участі та конкуренції на ринку, що надасть можливості збільшення обсягів продажу землі в одні руки та відкриє доступ на український земельний ринок для іноземців. А з 1 січня 2024 року скасовано обмеження на продаж землі юридичним особам. Приватизація. Список підприємств до приватизації від МВФ такий. Одеський припортовий завод, об'єднана гірничо-хімічна компанія, Центренерго, Електровживмаш, державне підприємство «Вугільна компанія Краснолиманська», «Президент готель». Проте процес приватизації великих державних підприємств поки призупинено. Наразі триває мала приватизація. Кредитні ресурси МВФ є одними з найдешевших, порівняно з умовами надання позик іншими кредиторами. Більш того, співпраця з МВФ дає сигнал для інших партнерів, таких як Світовий банк. Неможливо сказати, як би розвивалась Україна, якби вона взагалі не співпрацювала з фондом. Швидше за все, рівень її економічного розвитку зараз був би нижчим, оскільки МВФ надає не лише кредити, а й технічну допомогу, зокрема у розробці нормативно-правових актів та законів. З початку повномасштабної військової агресії Росії, завдяки підтримці МВФ, Україні вдалося забезпечити фінансову та макроекономічну стабільність. Допомога надавалась на пільговій та грантовій основі від міжнародних партнерів через спеціально створений адміністративний рахунок МВФ. 31 березня 2023 року Рада виконавчих директорів МВФ схвалила нову програму в рамках механізму розширеного фінансування у розмірі 11,6 мільярдів СПЗ. Це близько 15,6 мільярдів доларів США. Програма механізму розширеного фінансування є частиною пакету підтримки України загальною вартістю у 115 мільярдів доларів США, що розрахована на 4 роки, націлена на підтримку політики, спрямованої на збереження фіскальної, цінової та фінансової стабільності, а також на підтримку економічного відновлення в контексті післявоєнної відбудови. Сьогодні МВФ критикують з усіх боків щодо адекватності та ефективності його програм. Деякі вважають програми, які підтримує фонд, занадто вільними, а інші стверджують, що вони занадто жорсткі. Хтось говорить, що МВФ надто легко розподіляє гроші, а інші скаржаться на те, що МВФ занадто суворий. Країни звертаються до МВФ не від хорошого життя. Він приходить туди, де є проблема.
І не виключено, що населення просто починає асоціювати ці проблеми з МВФ. Хоча насправді корінь біди аж ніяк не в його діяльності. Програми завжди розробляються разом із національною владою. Втім, уряди країн-позичальниць часом затягують або й взагалі відмовляються виконувати ті чи інші умови, проводячи реформи лише частково, а потім покладають відповідальність за їхню неефективність на МВФ. В таких країнах, як Малайзія, Таїланд, Шрі-Ланка, Пакистан, Гватемала, Сальвадор, Коста-Рика, робота з МВФ не показала бажаного ефекту через невдалі кроки національних урядів. Показовими ж прикладами співпраці з МВФ, окрім розглянутих, є також Туреччина та Ірландія. Ці країни за допомогою фонду змогли вийти із кризових ситуацій, відновити економіку та стати на шлях економічного зростання. Історії різних країн показують досвід від проведення реформ за рекомендаціями фонду. Ті країни та їх уряди, які справді прагнуть вийти з дефолту, стати спроможною на усіх рівнях державою, роблять усе можливе. Долають проблеми і досягають розвитку. Кейс «Україна» підготував звіт «Економічні пріоритети післявоєнного відновлення», в якому ми запропонували наступні рекомендації на повоєнний час. Це відео було створено завдяки підтримці Atlas Network. Думка авторів відео не обов'язково має збігатися з Atlas Network. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.